Сьогодні ми поговоримо на болючу тему, а саме про армію. Дуже хочеться водички напитись. А? Дівчата. Тільки не про нашу сучасну, яка наразі боронить кордони від московської навали, а ще про ту, отриману в спадок від Совка з величезною кількістю жахливої зброї і такої жахливої бюрократії. Так, дехто може заперечити, що і на сьогодні у нас вистачає проблем в плані документообігу та керівництва. Але я зі своєї сторони не берусь оцінювати такі речі, враховуючи, що ми перебуваємо в стані відкритої війни. І потрібно розуміти, що реформувати військо, коли тривають активні бойові дії, це надзвичайно складне завдання. А робити якусь оцінку діям командування ми зможемо лише через декілька років. А ось що ми можемо проаналізувати саме зараз, так це роботу керівництва держави ще в той, умовно, мирний час, коли відкритої агресії Російської Федерації ще не було, а армія перебувала у відверто плачевному стані. Всі ж пам'ятають ці історії про фарбування трави перед приїздом командирів, і, на жаль, це справді було реальністю. А військо більше нагадувало примусовий табір для бідних. У великому рахунку це тягнулося ще з Совку, коли традиційно армія окупанта ставила на кількість, а не на якість. Особовий склад вважався витратним матеріалом. За таким принципом досі і воює Росія. Проте розмова не про те. Сьогодні в випуску у нас буде досить цікавий персонаж, який не заслужено забутий в українському медіапросторі. Хоча ще якихось років 5 назад не пропадав з телеекранів та навіть балотувався президентом України. Пройшовши шлях від радянського військового, чоловічок отримав крісло міністра оборони та народного депутата і безпосередньо впливав на формування українського війська. А от що з цього вийшло, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте депутата України, син якого був на фронті ще до того, як то стало мейнстрімом, чоловічок, який нібито торгував нашою зброєю і не виписував чеків, міністр оборони, що відмовив сину Януковича купити пістолета, та цього разу буквально старе обличчя української політики Анатолій Гриценко. А перед тим, як зробити порівняння армії епохи Ющенка з шаленою бджілкою Петра Порошенка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що раніше було краще. Настільки краще, що шалена бджілка була розкішю, а інтернет по повітрю – фантастикою. Неймовірні жарти, якість єбіша. Ви на каналі Крінж ТВ, за можливості підтримуйте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі. Посилання залишимо під відео. А ми поїхали! Анатолій Степанович Гриценко народився 25 жовтня 1957 року в селі Багачівка Черкаської області Звенигородського району. Анатолій Гриценко за походженням був зі звичайної робітничої родини, проте його батько Степан Дем'янович встиг майже 6 років повоювати у Совковій армії та навіть побувати у Фінляндії, Данії та Норвегії. Так, це саме той період, коли Москва після закінчення Другої світової війни тероризувала Балтійські країни та намагалась їм нав'язати свій прекрасний диктаторський мир. Анатолій Гриценко був єдиною дитиною в сім'ї та до 8 класу навчався в місцевій загальноосвітній школі номер 6. Про кар'єру військового він почав замислюватися ще в підлітковому віці, хоча на той час його батько вже був далекий від служби в армії та працював гірничим рятувальником. Чому Анатолій захопився військовою службою, достеменно невідомо. Хоча, за словами самого майбутнього політика, він асоціював армію з чимось значущим, а фото батька на танку мотивувало здобувати саме такий фах. Загалом це пояснити досить легко, оскільки в ті часи в Совку справді військовим жилося набагато простіше, а вихідцю з невеликого містечка Черкаської області це виглядало як досить перспективний шанс вирватись. 1971 року по закінченню базової середньої освіти Анатолій Гриценко вступає до тоді ще Суворовського училища міста Київ. Це те, що з початком відновлення незалежності стало ліцеєм імені Івана Богуна. Та фактично розпочинає свій шлях у армійській професії. А ще через 3 роки, закінчивши навчання із золотою медаллю, продовжує вчитися у Київському вищому авіаційному училищі. Як стверджує сам Гриценко, то і тут йому дали золоту медаль, а його захоплення військовою справою переросло у професію. Першу службу майбутній нардеп проходив у 809-му навчальному авіаційному полку у місті Охтирка Сумської області. Так, це саме те легендарне місто, що в перші дні повномасштабного вторгнення відбивало навалу росіян та згодом отримало відзнаку «Місто-герой України». Через серйозний опір та стійку оборону міста росіяни залишили спроби штурму, а вдалися до звичної їм тактики. Почали завдавати по Охтирці ракетних, авіаційних та артилерійських ударів. Анатолій Гриценко отримав посаду начальника групи обслуговування авіаційного обладнання
та до 1981 року проходив там службу і, звільнившись з армії, повернувся на Черкащину. Достеменно невідомо, чим займався Гриценко в період на початку 80-х, проте з 1984 року, переїхавши до Києва, молодий військовий влаштувався викладати в училище, яке закінчив, та паралельно працював в Міністерстві оборони. До початку 90-х Гриценко так і залишався при міністерстві і училищі. І завдяки цьому йому вдалося на рік поїхати в США вже після розпаду Совка та пройти навчання в місцевому інституті іноземних мов. Такий собі обмін досвідом, якщо вже на те пішло, бо іншого варіанту виїхати в ті буремні часи за кордон, а ще й проходити навчання в Штатах, практично не було. Проте жодних корупційних зв'язків чи то знайомств в межах родини Гриценко не мав і виглядає це як справді досягнення успіху на фоні власних здобутків і кар'єрного росту, без корупційної складової чи криміналу тих років. Після повернення зі Штатів, поїздка, в якій, за словами Гриценка, докорінно змінила його ставлення до війська, чоловічок продовжує роботу в армії на посаді начальника управління проблем військової безпеки і військового будівництва, паралельно продовжуючи навчання, але вже в Академії Збройних Сил України. Далі, рухаючись по службі, Гриценко опиняється вже в аналітичній службі апарату Ради національної безпеки і оборони України, що по суті є непоганою посадою по забезпеченню війська. І там він знайомиться з таким собі Олександром Разумковим. Так, це батько нашого всім відомого політика, який зараз сидить у Верховній Раді, Дмитра Разумкова. Проте розмова не про них, хоча вони дуже важливі у цій розповіді. А важливі тим, що Олександр Разумков до початку 2000-х помре після важкої хвороби, а його дружина, така собі Юлія Мостова, повторно вийде заміж вже за героя нашого випуску Анатолія Гриценка. Проте і тут не все так просто, бо здавалося би, Дмитро Разумков, той, що в Верховній Раді зараз, мав би стати прийомним сином Гриценка. Але виявилося, що він ще від попереднього шлюбу свого батька. Тому вийшла отака от заплутана мелодрама, майже як зоряних війн. А я твій батько. Як би там не було, знайомство з Разумковим старшим та опісля шлюб з його цивільною дружиною Мостовою неабияк поміг Анатолію Гриценку в житті, оскільки та ж Юлія – це відома українська журналістка видання «Дзеркало тижня». В цій історії, окрім заплутаності дійових персонажів, теж нічого кримінального немає. Так, Гриценко одружився на вдові свого покійного товариша, але чому би і ні? Між іншим, сам Анатолій до того вже був одружений і після більше 20 років шлюбу розійшовся зі своєю першою дружиною, маючи спільного сина. На початку 2000-х, завдяки співпраці з Разумковим та його створеним Центром економічних досліджень, Гриценко потихеньку наводить зв'язки з Верховною Радою, стаючи позаштатним консультантом Комітету з питань національної безпеки і оборони. А ще згодом зближується з апаратом президента, де на той час сидить всім нам відомий Леонід Данилович Кучма. І тут же можна ставити крапку, якщо ви давно слідкуєте за нашими випусками. Бо тільки як хтось знайомився з Кучмою, то одразу ставав успішним та заможнім. Це правило епохи того часу. Але тут історія дещо інша, бо прямих підтверджень роботи з чинним тоді президентом країни немає, та й сам Гриценко не те, щоб був успішним та вагомим чиновником. Так, радник, так, має непогану освіту. Проте, до прикладу, жодного бойового досвіду він не мав, що ніяким чином, звісно, не кваліфікує Гриценка як хорошого чи поганого офіцера того часу. Загалом про Анатолія Гриценка до 2004-го ніхто не чув. Проте все змінилося з помаранчевою революцією. Як стверджує сам політик, його тоді помітили на Майдані. Він був одразу обраний керівником інформаційно-аналітичного забезпечення виборчої кампанії Віктора Ющенка, що звучить, можливо, і дивно, але не надто фантастично. Правді, помаранчеву команду набирали близьких за духом людей, на відміну від чіткої вертикалі, яку хотів вже тоді побудувати Кучма, протискаючи своє протеже у вигляді Януковича. Як би там не було, Анатолій Гриценко став справжнім відкриттям для демократичної команди. Бездоганна репутація, досвід роботи за кордоном, дружина, що працює в медіа, все йшло до того, що після перемоги протестувальників Гриценко отримає якусь посаду. І так і сталося. Після закінчення революції колишнього військового одразу призначають ніким іншим, як міністром оборони України, апелюючи, що це непоганий вибір. Гриценко одразу приступає до виконання обов'язків. Я спробую сухо підбити результати його роботи за більше як 2 роки перебування в державному апараті ВРУ. Перш за все, треба звернути увагу, що Гриценко був міністром в 3 урядах – до часів Юлії Тимошенко, Юрія Єханурова та того ж Віктора Януковича, який в кінець таки проліз до керівної посади навіть після поразки 2004-му. Загалом Гриценко запам'ятався в той період, по суті, нічим. Він банально продовжив ті самі процеси, які тривали в українській армії вже десятиліттями. Загальне роззброєння, відсутність реальних реформ, тримання колосального штату службовців з високим званням та утилізація і розпродаж радянської техніки. Щодо останнього, то мушу зазначити одну важливу деталь. Офіційно продажем техніки чи боєприпасів міністр оборони не займається, а сам процес відбувається з подання міністра економіки та прем'єр-міністра України. В період Гриценка на посаді ніхто не задумався питанням, що і кому продавали, бо країн
Україні банально було не до того. Політична турбулентність, помаранчева криза, відкритої агресії Росії ще немає, а в кулуарах Верховної Ради обговорюють питання власного збагачення. Пропало все. Пан Гриценко, в свою чергу, не купив за той час ні яхти, ні елітних позашляховиків, ні десяток будинків на околицях столиці. Принаймні, відкрито. Тому стверджувати, що він і наживався на продажі озброєння, важко. Також вартує додати, що про ті ж масштабні продажі згадали аж 2019-му напередодні президентських виборів, що виглядає більше як політична гра, а не реальні закиди до корупції. Як би там не було, на позачергових виборах 2007-го Гриценко проявив вже власні політичні амбіції і з посади міністра оборони перебрався в тепле крісло народного депутата України, обравши умовний табір Віктора Ющенка. Одразу після виборів Гриценка призначили головою комітету РНБО, що і стали його місцем праці на наступних 5 років, аж до 2012-го, коли до влади прийшли регіонали. Не слід забувати, що Наталій Гриценко аж занадто повірив в себе і у 2010-му теж пробував стати президентом, зайнявши тоді аж 9-те місце в гонці та посварившись з тим же ж табором Ющенка. З іншої сторони, пані Юлія Тимошенко не була такою злопам'ятною, та 2012-го взяла неприкаяного Гриценка під своє крило, повторно провівши його під купу Верховної Ради та у складі партії «Батьківщина». Проте за таку довіру Гриценко відплатив виходом з партії в 2014-му, апелюючи, що ніяк не впливає на рішення в межах об'єднання і що взагалі готовий до самостійного політичного плавання. І не дивно, бо згідно його декларації в 2013-му Гриценко обріз позашляховиком Вольво та гідроциклом, а його дружина – 5 квартирами в столиці і будинком під Обуховом. Не скажу, що це колосальні статки, але на зарплатню народного депутата та при наявності 4 дітей мені якось важко уявити, як можна відкласти хоча б на однушку в Тернополі. Загалом це можна списати на трудову діяльність дружини, оскільки її медіа приносило непоганий прибуток. Але це вже на ваш розсуд. З початком Революції Гідності Гриценко чітко підтримав протестувальників та навіть запропонував використовувати вогнепальну мисливську зброю в цілях самозахисту. Вартує зазначити, що Гриценко виступає прихильником легалізації зброї, хоча це звучить як популізм, оскільки зброя в Україні є і так легалізованою з певними нюансами. Після втечі Януковича Гриценко вдруге спробував себе в ролі кандидата в президенти. І цього разу йому поталанило більше. Він посів вже 4 місце, але до перемоги було все ще далеко. Гриценко позиціонував себе як чесного політика і по закінченню його депутатських повноважень перейшов працювати доцентом кафедри політології в Києво-Могилянській академії, розповідаючи студентам про корупцію в межах парламенту. Паралельно з тим розпочалася російсько-українська війна, і Анатолій Гриценко почав критикувати тимчасову владу за бездіяльність, хоча йому у відповідь прилітало, що це він займався роззброєнням армії до приходу Януковича. Як би там не було, Гриценко вирішив спробувати себе в ролі кандидата в президенти втретє, і в 2019-му склав компанію Порошенку та Зеленському. Тоді вийшло декілька інтерв'ю з Гриценком, де останній розповідав, що він безальтернативний кандидат, не має колосальних статків, його син воював на фронті АТО, а всі решта – брехуни та зрадники. Якщо відкинути ці речі та проаналізувати суху його передвиборчу програму, то все виглядало не так і погано, але деякі пункти банально не стосувалися президента, як от підвищення доходів громадян країн. Одним словом, Гриценко загубився серед десятка інших політиків того часу, а на фоні Володимира Зеленського так взагалі виглядав сірою масою. З початком повномасштабного вторгнення Гриценко перевалило за 60, і незважаючи на його звання, його не призвали на службу в армії. Що стосується його синів, то відкритої інформації я не знайшов, які гучних політичних заяв Анатолія Гриценка, що мене особисто не вразило. Певно, пішов на заслужену пенсію або ж просто готується до чергових виборів. То хто ж такий врешті-решт Анатолій Гриценко? Якщо оцінювати нашого персонажа з точки зору депутатської діяльності, то не те, щоб це був найпродуктивніший член Верховної Ради України. Та й як міністр він теж не особливо відзначився, продовживши совкові традиції без докорінних реформ. Чи був він хабарником? Скоріше за все, що ні. І навіть ходили чутки, що з ним не так просто і домовитися за корупційні схеми. Але це все на рівні балачок. Як ставитись до Анатолія Гриценка, вирішувати вам. Але скоріш за все, окрім якоїсь критики чи повчань, ми більше не побачимо цього персонажа під куполом БРУ. Хоча, хто знав, в нашому парламенті всяке може статись. We'll be right back.